скульптуру дівчини, що ніби гладить свою ненароджену дитину, встановили по вулиці Гетьманській. Кошти на створення пожертвували меценати, колишні жителі Мелітополя. На підніжжі пам'ятника зроблений надпис. У період з 1939 по 1945 роки було знищено понад 6 мільйонів євреїв. Не дамо катастрофі повторитися. Також учасникам заходу продемонстрували театральну постановку про розстріл мелітопольських євреїв. Це місце є символічним продовженням Алеї Слави. На ньому поховані та увічнені імена героїв, які звільняли Мелітополь від німецько-фашистських загарбників. Також під час війни саме нижня частина міста була основною центральною частиною нашого Мелітополя. На заході, окрім місцевих жителів та представників влади, були присутні члени єврейської спільноти Мелітополя, лідер єврейської громади Запоріжжя Равін Нохума Коен Ерентрой, секретар посольства держави Ізраїль в Україні Марк Довев. Ви здесь сейчас. Не потому, что ми тут зараз не тому, що тільки пам'ять стоїть за нашими плечима. Це правда, вона є. Це наше минуле, це минуле мого народу, але насправді важливіше те, що це ваше майбутнє. Згадувати, це пам'ятати те, що можна робити і чого не треба робити, чого варто уникати. Від імені Ізраїльського культурного центру міста Дніпро, від імені посольства Ізраїлю, від імені єврейського народу я дякую керівництву міста, дякую меценатам, які вклали свою крихту у ваше майбутнє. Не буде, ніколи не стане народом.